Всем привет, ребята, с вами Андрей Чент, и да, это новый выпуск «Тайного агента». Я видел, что вам понравился выпуск про школу, вы хотели еще в этом духе. И, ребята, с нового сезона у нас сегодня снова будет выпуск про школу, но, а точнее, буллинг в школе. Я думаю, многие знают, что такое буллинг, не буду многим расшифровывать, а кто не знает, Google вам в помощь. Также, ребят, напоминаю, что очень скоро среди своих подписчиков в Инстаграме я разыграю новенький iPhone XS Max. Так что именно ты можешь его выиграть, тебе нужно, в общем-то, подписаться на мой Инстаграмчик, там есть вся информация. А если ты, в общем-то, хочешь стать спонсором и поднять тоже свой Инстаграм, то тебе нужно написать моему менеджеру. Ссылка тоже находится в описании. 2000 гривен, либо это 6000 рублей. И именно ты, в общем-то, примкнешь к тем людям, которые посодействуют тому, что кто-то из моих подписчиков заберет именно этот айфончик. Так что, если у тебя есть свой бизнес, Инстаграм, просто хочешь больше подписчиков и тому подобное, это именно тот вариант, потому что это именно мой гиф, без всяких дополнительных людей, которые там еще что-то придумали. Я лично купил телефон 10S Max, и именно лично я его разыграю, и кому-то из среди своих подписчиков я раздам. Так что, если ты хочешь просто iPhone, тебе нужно просто подписаться. Если ты хочешь стать спонсором, также есть информация, пиши моему менеджеру. А также, ребята, еще один момент, что моя жена, уже, наверное, все знают, выпускает вложики, наши семейные вложики. Ссылка находится в описании. Все, ребят, все рекламные кампании закончены, мы начинаем новый выпуск. Поехали! Ну давайте! Ранок, шкільний дзвоник, а за ним... Ага, у нас типа тут уже 1 сентября, я понял. Нові знання, домашні завдання та однокласники, які не бачились все літо. Та чи тільки це отримують діти в стінах своєї школи? Давайте! Нам про школу понравилось. Булінг – це прояв фізичного або психологічного насилля в навчальних закладах. І проявлятись він може як з боку учнів, так і вчителів. Тож як з'являється булінг? У цьому й розберемося. В інтернеті за останні півроку... Узнаємо, як з'являється булінг? В смислі? На Ютуб виклали більше десятків роликів з розбірками між школярами та вчителями. О! І під кожним відео не менше десятка тисяч переглядів. Я в Ютуб ще виложу. Довела Славика до смерти. Ю, это популярное видео. Ю, это ты. Это ты. Ю, это ты. А ну не хрыч. Не надо хрыч. Ой, будет весело, я чувствую. Меня зовут Данило, и я учень 10 класса. А, я смотрю, какой-то странно молодой у вас ведущий. Ти тепер учень? Я таємний агент. Я переведуся до нової школи, аби дізнатися, як там приймають новеньких. В смислі ти переведешся в нову школу? Тобто ти раді того, щоб снятися в випуски в 10 класі, думаєш такой, нахрен школу, пойду в другий клас. Учні та вчителі. А я влаштуюсь педагогом-організатором саме у ту школу, де навчатиметься Данило. І перевірю, чи не утискають прагнення учнів до розвитку і як застосовують нову реформу у школі. Чи захищені діти у стінах школи? Чи почувають вони у безпеці себе серед своїх же однокласників? У цьому розберуся я. Ну, сьогодні нормально. У нашому розслідуванні. Булінг – це тема дуже важлива, і на сьогоднішній день її дуже багато. Вони почали мене випустити руками. Я впала у стінку, не тут, у мене досі шрам є. Я не я і хата не моя. Як школа стає на захист дитини, що стала жертвою булінгу? Йому кажуть, що це класно. Він дуже сильно постраждав, йому і око рятували. Дали інформацію на інтернеті. Кого не було? І баба ржет. Хто? Це у нього Вася, це? Він Хеллоуін готується, просто глаза нету. Немає булінгу в школі. Що посієш, те й пожнеш. Які методи виховання застосовують учителі до дітей? Сьомий і восьмий клас, щоб тут уже більш залякати їх. Навіть кримінального.
надо запугивать. Я знаю, що я нічого не знаю. Кому під силу зупинити поширення булінгу у школі? Казати, аби людина залякувала дитину, ну, неправильно. Навчіть, як сьогодні знайти підхід до таких важких дітей. Як знайти підхід к ребенку? Я тебе, Вася, грохну, бля, поняла? Будеш у мене сидіти на нарах. Ну окей, давайте смотреть. Згідно нового закону про освіту, педагогічна діяльність працівника спрямована на навчання, виховання та розвиток особистості. Тож сьогодні я розпочинаю своє розслідування, йду влаштовуватися педагогом-організатором до загальноосвітньої школи в Житомирі, щоб дізнатися, чи приділяють увагу вчителі кожному учневі. Ось така школа старенька. Попередньо я зателефонувала до школи і домовилася про зустріч із педагогом-організатором. Але жодної співбесіди мені не проводили. Стоп, подожди, ти йдеш устраиваться педагогом-організатором, і у тебе встреча з педагогом-організатором. Вопрос, нахрена два педагога-організатора в одній школі? Не понял. І ніяких питань про мої документи не ставили. І ось я вже в школі, і тут мене одразу зустрічають. Добрий день. А, Ольга Володимирівна. Я заступник директора. Звати Людмила Миколаївна. Добре. А ви? Я Настя. Дуже приємно. Так. Хочу попрактикуватися? Так. Заведи нашу гостю в кабінет організатора. Знаєте? Так. Хто я? Звідки я? З якого я університету? Навіщо мені практика? І про це взагалі це мене просто практика. Не і без перевірки документів мене відпускають з учнем до кабінету. Добрий день, дякую. Дякую. А це і є педагог-організатор Ольга Володимирівна. Олечка. Розпустилкуйтесь. Так, я Настя. Дуже приємно. Да. Ну, саме якийсь тиждень переживав. Мабуть, не повних працівників. Серйозно? Так. Виявляється? Познакомся. Я тут теж 2 тижні працюю. Ну, ти вже зі стажем прям. Це ще один педагог-організатор, який працює у цій школі. У вас там що, бля, це курси педагога-організатора? В одній школі у вас вже їх 3, бля. В некоторих школах взагалі буває ні одного нету. Якщо один, то хорошо, а у вас їх, Вася, 3. У вас этот, університет педагогів-організаторів. Тому я не одна помічниця тут. І ось нарешті головна педагог-організатор завершує розмову та розпочинає знайомство. Зампедагог-організатор. Вони вже працюють 13 років, це вже 14. І як вам? Нічого нормально. Слухаються діти? Кого, щоб мене не слухалися, не було ще. Жінка така вона вже статна, така трохи весела, якась активна, мені здається, мила, одразу йде на контакт. Що ви хочете конкретно? Бо в нас якраз там просто той тиждень буде завал завалом. Це буде день вчителя, і в нас буде повністю день самоврядування, якщо вони вчителя. Його підготують. Так, стоп. А хіба діти готуються до шкільних заходів не разом із творчими керівниками? То я можу у цьому допомогти. Можна б зробити було б ще б якісь би цікаві сценки. У нас дуже активні є 9-й Г і 9-й В. Угу. У нас такі є дуже цікаві. Тільки 2-10. То А-клас самий активний. Це ж треба. Мені так легко доручають підготовку до Дня вчителя. 9-10 клас. Так, давайте 9-й і 10-й. Керівник 9-го. Будь ласка, познайомтесь. Катерина Сергіївна. Дуже приємно. А ви? Я Настя. Але наше знайомство... Це баба ще з трусами прийшла? Перебуває якась жінка з шкарпетками. А, з носками? Є мужські? Є. Боже, мені одна з таких, щоб не пудить. Купив чорний? Любий. Чорний, так. Да. В школі Вася пішов ринок. Є короткі, а є длинні. Ну, зимой давайте длинні. І вони так в цьому кабінетику починають розкладати шкарпетки, і більше того, там починається якийсь такий, ну не знаю, базар. Ну, нормально. Що там з ними треба? Не що чого? Там у носочки. Щось приготувати з дітьми 10-ми, 9-ми класами. Шамчик. У сенсі, навіщо? А день вчителя? І з ними щось треба зробити, умити, як би хотіла робити. Настя захоче все. А хто така Настя і що вона зможе, досі ніхто не перевірив. Та класний керівник ніяк на це не реагує, а просто виходить. А Ольга Володимирівна бере список усіх класів і кличе мене з собою. Треба цілий урок. Прям мені віддають цілий урок. Да, якщо вам потрібно, можете брати цілий урок. Якщо не потрібно, півуроку. Тобто підготовка до свята триває під час уроку, але я знаю, що позакласна робота відбувається під час перерв або після уроків. Та ну, це на самом деле бред.
После уроков это... Нехрен мне больше делать после уроков оставаться. Во всех нормальных школах, чего я любил все эти вот сценки и так далее. Всегда ты там... Галька, меня треба отпустить, потому что у меня подготовка к уроку. Ты такой... Бля! Ладно, забирайте. Это фишка была, вы что? Чтоб я еще после урока оставался. Нахер вам не надо, я домой хотел. Зараз на другий урок ведеш седу Зої Олексіївни. Це буде 10-й А зверху. 10-й А? Так, да, 10-й А. 9-й В буде на 5-му році. Ви тоді собі можете вибрати. Отже, педагог-організатор йде у своїх справах, а мене відправляє до 10-го А. Я в школі ніколи не працювала. Я хвилювалася, тому що я не знала, як працювати мені з дітьми, з учнями, який має бути підхід. Я знаю, що у вас готується День вчителя, і ми можемо підготувати якісь цікаві вірші про школу, про вчителів. Якась дивна реакція учнів. Почему реакция не нравится? Ты думаешь, в 10 классе вот самое идеальное — это стежочки учить, да? Думаешь, господи, когда я на День учителя стих расскажу? Так хочется прям. То есть слова педагога-организатора відрізняються від того, що я бачу. У мене тільки 2 десятих, то А-клас самий активний. Репетирувати буде півгодинки після школи. Ага. Схоже, ідея залишатися і після уроків їм не дуже подобається. Та вона нікому ця ідея не подобається, блін, не важливо, який клас, ти що прикалуєшся? Ну, добре, я вже там поговорю з Ольгою Володимирівною і до вас завітаю завтра. А що ж там буде в іншому 10-му класі, якщо так діти реагують на творчі завдання? Запитаю у Ольги Володимирівни. Ніби ще, так, є ж клас? 10-й. 10-й А і 10-й Б. Ну, у 10-му Б тому нічого не робити в 10-му. Чому не вийде? Чим ті діти відрізняються від тих дітей? В 10-му Б, коротше, зеки сидять стопудов. Якось для шо? Мене це стало дуже дивно. Тому я прошу таємного агента Даню спробувати потрапити саме у 10-й Б. То есть чувак беспалевно, в общем-то, попадет в класс. Знаете, это а-ля начинается, это проник в школу. Просто зараз я з мамою йду на співбесіду до цієї школи, де працює Настя. Спробую потрапити до 10-го Б-класу, тож для початку зустрінемось з директором. Добрий день. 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 Можна? Школа спеціалізована. Споглиблене вивчення двох іноземних мов. Англійський і німецький. О, англійський і німецький учать. Англійська. А німецький що робить? Нас не вчить. Невже мене зараз взагалі можуть і не взяти у цю школу? Будемо дуже-дуже сильно ходити і старатися. Ми влікалися саме второй язик учили іспанський. Норвежську. А, норвежську. Це я так погратися. У нас атестат з отличия. На гітарі граємо, кубик-рубик збираємо. От кубик-рубик, це на самом деле нам підходить. За 16 секунд. Давай походи звичайно. Фу, добре, хоч мої знання допомогли мені потрапити сюди. У нас є один звичайний клас. Ну, там не сильний клас. Писати суспільно гуманітарно, ну, я ж кажу, там дітей мало, і не дуже сильні діти. Фу, фартонуло, мене все ж визначають саме у 10-й Б. І директор проводить мене до кабінету, тому зараз і дізнаюся, чому цей клас такий не сильний. От скажіть, серйозно є такий, да? Типа, їх збирають в один клас таких, типа, які їм кажуться нормально, а другі, типа, у вас відброси общества. Типа, Валя, ти тупой, так ти в Б, так ти в А, так ти взагалі у мене екстрасенс, бля. Як це відбувається? Можна? Я у вас новенький, ну, в класі. Тут можна, так. Да. Значить, книжки, сторінка 19. І вчитель навіть не запитав, хто я, що я. Та й нові однокласники не розуміють, звідки я і навіщо до них прийшов. Значить, вам треба відрізок поділити групі. Ага, геометрія в них там йде, стопудов. Ну що ж, тепер спробую сконектитися з однокласниками. Данила. Да, я прийшов сюди в школу вчитись. Вчався в Миргороді, Полтавська область.
Вадима. Балік. Там он Рома сидить. Шіка звала. Добре, мене донула. О, а це неочікувано. Віка пригощає мене цукерками, як і всіх своїх однокласників. Так, ще раз, ну, ти Вова, да? Да, Вадима. Діма. Діма. Віка. Віка? Наташа. Наташа. Да, так і запомніш сразу всі, сто пудов. Дружки видавав чи ні? Ні. Ну, дивись, можеш взяти мою книжку. Давай. А потім, от якщо нас знадобиться, бо ми не зовсім чи можемо... Ага. Можеш взяти, в принципі, беремо. Хорошо. А ми вже знімай поділи. Спасибо. Мене пригостили цукерками, поділилися підручниками, та й нові однокласники налаштовані дружньо. Ну. Але чому про них так неприємно відгукуються педагоги? Чесно скажу, цей клас дружніший, чим був прошлий. Дружніший, так? Так. У вас, типу, два класи з'єднали, так? Так, так. Дев'ятки. Ми пішли в цей гуманітарний клас, у нас є юрніорний інформатик. Добре. И доки ще перерва не закінчилась, мої нові друзі вирішують показати... Короче, принцип только в том, что это обычный класс, а в том там просто изучают более сильно английский и немецкий. Но это ж не значит, что те, кто не изучает английский и немецкий, значит дебилы. Не, я тоже, если честно, ребят, я учился в математическом классе. Типа считалось, типа, о, у нас каждый день была математика, хотя я думал, господи, когда она закончится. Ну, это не значит, что в других классах были дебилы. Зати школу. Если помните налево, ой, да, налево, там куда она глаза. У вас медпункт, ось, медпункт, ага. А у вас цей, типа, зубного? Зубний, ну, стоматолог. Мені стало дуже приємно, що одразу Діма і Вова мені допомагають, от як однокласники. І після екскурсії ми йдемо на урок. Добрий день. Добре. У нас сьогодні виховна в п'ятницю. Добре. Знаєш, у нас виховна в п'ятницю? Не знаю. Після другого урока. Йдемо до Георгіча сюди. І разом вже йдемо в Акті. Так. Тому і однокласники знають, що у школі готуються до Дня вчителя. Цікаво, а вони хотіли б взяти участь? Ну, слушайте, День вчителя – це ні хрена не 1 сентября, коли в школу він пішов. Тобто, по факту, прийшов в школу, це вже, по-моєму, октябрь місяць. Я думаю, що він школу свою як би не кидав, просто сказав, може мені, пожалуйста, на недельку відпуск. Чисто для зйомок. Ну, то ладно. Честь у концерті. Я подивлюсь тут, тут нічого не сказати. Раз п'ять років приймав участь в змаганні, ну, то есть, з мистецтва. Там конкурс такий був. Ну, тобто це був у школі конкурс з мистецтва, да? Ти пішов? Да, я приніс все, як потрібно, здав анкету, свою написав, що буду приймати участь, все вони її прийняли, здав свій вирід, отак одним словом, якийсь малюнок на атом, і все, вони забили. А вони просто забили на тебе? Так, якщо я якесь місце зайняв, то вони забили в місці зайняв. І що, ти думаєш, вони оце правильно поступили? Ні. Ні? Дивно, коротше, дивно. Я провів з 10-м Б цілий навчальний день і побачив, що вони добрий і дружній клас. Ну, тож зараз там напишу Насті, щоб вона спробувала до нас прийти і підготувати якийсь номер. Окей, йдемо далі. Друга школа, да? А, ні, все та же. А я продовжую розслідування, і у нас триває підготовка до Дня вчителя. Там відписано, дівчонка? Підпишіть клас. А це діти 9 класу принесли плакат до Дня вчителя ще й англійською мовою. Бачу, й 10 А є. Та чому немає плакату від 10 Б, в якому Даня? Ну, спробуйте, я не знаю. 10-й, певно, там не вже. О, це хороша можливість познайомитися з 10 Б поближче. Всім привіт! Я педагог-організатор. Я на практику сюди прийшла. Перша реакція дітей на мене така була. Такий постійний шум був, вони не розуміли, що я від них хочу. Я там бачила, що там всі збирають газети. Ви вже намалювали газети? Давайте так, давайте допоможу вам помалювати газети. Будете малювати? И мы якось з ними знайшли таких. На самом деле им даже никто не предлагал просто-напросто. Он так дружні через те, що я запропонувала їм плакат, кажу, давайте разом. Вони якось одразу раз мене і прийняли до себе. Згадайте, коли у вас було щось таке цікаве, що ви в цьому брали участь у школі? П'ятий клас. День вчителя, в принципі, щороку. Так.
День учителя, ну нам нічого виходить, не говорять. Виходить, що у школі заходи є, але, здається, не для цього класу. Я можу вам допомогти. Хтось там захоче себе проявити, наприклад, в якійсь сценці, або у вас є такі, що вміють співати. Танцювати вмієте? Круто. Хотіли взяти участь в концерті? Щось на практиці 10 Б активніший від 10 А. Просто 10 А уже задолбался. Думаю, замахали мы просто каждый раз отдуваться. Почему 10 Б не отдувается? А 10 Б, а когда мы? О, давайте, мы согласны. Нам хоть что-нибудь, хоть танцы, хоть петь, мы все можем. Тому я їм пропоную дістати папірці, ручки і кожен, щоб з них позаписувати якісь ідеї стосовно того, що б вони хотіли зробити на концерті. Це ви мені просто допоможете обрати, в якій формі ми будемо це все робити. Вони якось так оживилися, дивлюсь, там якісь ідеї вже занотовують щось. І я, наприклад, зараз це прочитаю, а скільки у вас сьогодні уроків? Я прочитаю зараз це, і ми тоді вже до трьох обговоримо. Коли читала ідеї на папірцях, діти писали і пародії на вчителів, діти писали і уривки з кайдашевої сім'ї. Для мене якось було дивно, що педагог-організатор Ольга Володимирівна сказала, що вони якісь складні, і у мене там нічого не вийде. Тому ми домовилися з 10 Б зустрітися після уроків, щоб намалювати плакат і обговорити номер. А поки що на великій перерві йду до кабінету педагога-організатора. А пацан тут сидів. То ви ще сьогодні будете? Мене попросив 10 Б допомогти їм з... Це на газету. Чому я навіть засумнівалася, що це буде 10-й день? Не зрозуміла, це сарказм? Цей клас Б, він у нас не профільний, у нас є профільний клас. А цей клас просто йде не профільний, і там просто ті діти, які слабше навчаються. Тобто, якщо вони слабше навчаються, то вони у вас дебіли, да? Тобто газету не нарисують. Бля, ну это жестко, честно. Это какая-то дискриминация, не знаю. Ну никто же мне говорит там сценку на английском языке ставить. Ну, вот, знаете, как, это у нас нормально. Это дебилы, это вообще просто на голову больные. Вот класс экстрасенсов, тоже очень профильный. Их после 9-го 4-го это сделали 2. И... Раньше был Б-класс А и Б были очень сильные. Казала, туди кинули В, Г, и там такие получились дети, которые не идут по профильному предмету. Из-за этого там такие дети, которые не брали участие. Угу. До чого тут не профільний клас? Таке враження, ніби педагог-організатор знаходить будь-які причини, аби працювати лише з обраними класами. Тож я не буду спорити, що буває таке. Я просто попитаюся спомінати свою школу, що да, чим там ніже, ну це лично у нас було, чим ніже буква, ну не завжди, це не во всіх школах, ну ось у нас, то чим ніже буква, то... Процент более успешных учащихся детей, каких-то активных, там меньше было, чем, например, там, как было там наш класс и так далее. Но там тоже хватало и умных детей, и которые активные были и так далее. Да, помню, что реально процент был меньше, но это не значит, что все дебилы. Там есть и нормальные, такие же, как и в нашем классе были. Куда поселили, туда поселили. Я прощаюся з Ольгою Володимирівною і йду до 10 Б. Добрий день. Ну то жорстко, серйозно. Я так розумію, ви класний керівник. Так, плакатика зроблю. Так, допоможу. І класний керівник доручає мене класу, а сам починає займатися своїми справами. Ноутбуки. Що вони там зробили, я просто не бачу. Ми якось там, яку часу дали. Та зробити, що ми. Та що ви хочете? Класний руководитель, красавчик. Прикольно. Вони нічого не хочуть робити. Ні, вони хочуть робити. Вони хочуть зробити не так, як у всіх. Так. А класний керівник вміє підбадьорювати своїх учнів. У мене, в общем-то, діти дебіли, вони нічого не хочуть. В смислі? Валера! А, хочете, да? Ну, ладно. Це нові дебіли. Більше нічого не буду робити. То, щоб не бути схожими на 10 А, ми вирішуємо написати вірш-звернення до вчителів. Тільки писати отак. Я хочу писати. Напишемо спочатку ліцем. Ну і тут вже кожен почав долучатися до малювання плакату. Що?
А туди вмістити довго? Да, вмістити, а чи ні? Ви завтра вже вранці, так, віддасте ці? Чи сьогодні? Давайте ви поработаєте місце на місяць, потому що вони у мене ніщо не соглашаються. Ну, бачите, от трудяться я. Типу, почому собираються після для класного керівника сьогодні було відкриттям, що діти готові проявляти свою ініціативу. Тут я зрозуміла, що дітям хочеться більше уваги, якось їх зацікавлювати. Внимання і, мало. І все, і вони робитимуть далі все самі, будуть пишатися якоюсь своєю маленькою роботою. Це класно. Тож мій робочий день закінчується, і я залишаю 10Б доробити плакат самостійно. А згодом перевірю, чи виконають завдання. Возвращаємося до Тані. Я продовжую своє навчання у 10Б. Сьогодні другий день, у розкладі 5 років, а після підготовка до Дня вчителя. Перший урок у нас фізика. Тільки заходжу у школу і зустрічаю свого однокласника. А що по фізиці? По фізиці у нас директор. Що, можна заходити? Ні. І хоч урок мав би вже початися, клас зачинений директор і директора немає. А директор красавчик. Один з однокласників бере ключ і відчиняє кабінет. Чітко. Що чітко? 15-та хвилина уроку вже минула, всі доріють, а директора немає і немає. У нас, виходить, буває таке, що вчитель, ну, сам директор приходить, розказав, показав задачі, сказав зробити і уходить на цю уроку. Або вначалі його немає, потім приходить на пару минут і уходить. Все у нас так. Короче, директор у них красавчик, ні хрена діла, чисто прийшов. Пацани, дівки, давайте, все, ви молодці, красавчик, я пішов. Бляво. А, ось як директор викладає свої уроки. А він вам взагалі пояснює нормально? Так, пояснює. У нас предыдущий вчитель, але вже просто не директор, понятне діло. Він лучше пояснює. І теорію питав, і задачі були, це все в ньому було, а все тільки задачі. Тільки задачі і все, так? Бай задачі, все задачі, крім зараз покидання. Ой. Тут реально не глупые дети сидят, как бы хотят учиться и так далее. И тут на половине урока, о, директор, нарешті, да, з'являється директор. Криволінію. Визначення нам формули будуть зв'язувати. Ваша думка, значення все-таки криволінії? Це як придумовувати? Не знаю. Так. Я зараз на урок смотрю на проблемы роли. Я класика, ну це ще кругле москошка. В принципі, що у нас є кошти, так? Алло, да, короче, машину покупаем, да, покупаем, бля, да, ничего, нормально, я не отвлекаюсь, нет, я тут с дебилами занимаюсь, да, да, деньги надо скинуть, конечно, скинем, все равно погуляем, а что там, Мишаня? Ага. И замість пояснення визначення ми стаємо свідками фінансових питань директора. Ну, діти фактично втрачали фізику. Стоп, я вам не перевірю, все поговорил? Майже ти вірно сказав, але слово кривої кості, вона мені сходить. Добре, хоч думку не втратив, а все ж таки повернувся до визначення. Кривої чого? Лінії блинку. Центр мусості 1. Радіус R. Запам'ятайте, що швидкість завжди напрямлена по дотичній. Це лінійна швидкість. Написав декілька формул і... Так, і поставлю. Алло? Алло. Я не знаю, з ким він розмовляв. Казав, що когось треба там залишити десь, поки він не прийде. Я і сюди писав, і писав, і писав, і писав, і писав. Ні, ну чесно, це жорстко. Директор Вася вообще ему насрать. Цікаво, про кого він взагалі казав? І після розмови просто вийшов з класу. Все, давайте, блядь.
до кінця? 4 минути. Що, так завжди, типу, за 5 хвилин, за 10 уходить за року, да? Ну, треба ще сходити посрати, як би, понимаєте? На перериви ж не буду срати. Як би, за 5 минут, 5 минут – це не время. Буває, що на цілий рік уходить. Буває, що вона сказала, чуть-чуть уходить. Типа, це сьогодні він ще преподавав? Але на той момент я навіть не міг здогадуватися, куди пішов директор. Та що це за термінова справа, через яку він залишив наш клас? Куда ушел директор? Скандали, інтриги, розслідування. А я продовжую практикуватися, і перше, що я зроблю, так це подивлюся, чи приготував 10-й Б-плакат. Звісно. Ага, плакат готовий, і діти без моєї допомоги впоралися із завданням. Тож я йду до педагога-організатора, щоб обговорити план дій. Ну, вже приніс 10-й Б, треба закінчити. 10-й Б приніс. А де Б? Виси. Подивлюся. Ми разом усі втрьох, Ольга Володимирівна, ця молода педагог-організатор, і я, ми йдемо ж дивитися на цей педагоги план. Три педагоги йду так. Там був текст, присвячений вчителям. Дякуємо за вчителів, які йдуть поряд із нами. А нам хай буде розум та сила продовжувати науку наших мудрих вчителів. Это типа стих или это просто набор слов? Потому что так читают, как будто там должно быть какая-то рифма. Но что-то я не увидел ее. Ну ладно. 10-й Б. Можно что-то там намалювати. Не написали. Нашу педагог-організатор це не абсолютно не зачепило. Я зараз ще на наступній перерві з 10-м Б зустрінуся. Вони хотіли спорядювати вчителів. Пародія на директора. Я не знаю, чи буде доречно, це як сприймуть, просто я не знаю. Пародія на директора. Олексія вас хоче бачити зараз ваш директор. Ти що? Дура тупая, какая пародия на меня, я тебе сделаю. Идите, пожалуйста, до меня. Щось я нічого не розумію. Чому так терміново мене Ольга Володимирівна відправляє до директора? На ранку. Ну, з педагогом, організатором я... Одразу пішов на мене якийсь такий натиск, що я навіть боялася відповісти йому. І коли він мені запитав, так ви взагалі хто, я йому все пояснила. Ви з тих питань, що ви задавали всім, чи задоволені вони допомогти до організатора, ви всі питання? Ні. Ні, не було. Запитувала в дітей, які б ідеї вони б хотіли б зробити номери до Дня вчителя, вони мені це позаписували. Це можете робити вчитель разом із педагогом, а самі нічого не повинні робити. Оце тобі заявочка, а це нічого, що головна педаг... По-моєму, він обиділся, то, що на нього хотіли зробити сценку, стопудов. Бог-організатор сама віддавала мені класи. Якщо вам потрібно, можете брати цілий урок, якщо не потрібно, півуроку. Я хочу взагалі не знати, що ви робите, що ви робите. Будь ласка, ніяких розмов з дітьми. Педагог-організатор, ніяких розмов з дітьми. Да. Але якщо я не спілкуватимуся з дітьми, я не зможу зрозуміти, чи є у них бажання розвиватися. У цьому ж робота педагога-організатора, чи не так? Та директор більше не хотів зі мною говорити. Дякую. І за кілька хвилин мені зателефонувала заступниця директора, з якою я домовлялася про практику. Алло, алло. Не знаю, Анастасія, що вам сказати, от, з якою метою ви перебуваєте? Тобто, ну, якось виглядає дуже дивно зі сторони зовсім. Зовсім дивно, тому що, в принципі, є бачення організатора там концертної програми. Ви вважаєте краще, хтось вважає гірше. Тепер я здогадуюся, хто телефонував директору під час уроку Дані. Ніякої ініціативи. А, не про ту бабу, в общем-то, розговарювали, щоб нікуди її не допускали. З вашого боку, будь ласка, не проявляйте. Для того, аби всім було добре. Угу. Не проявляйте ініціативу. І я розумію, що більше в мене доступу до дітей немає. І я змушена йти з цієї школи. Тому розслідування тут продовжить Даня самостійно. Чу! У вас там фішка така, зробити один клас дебілами, або що, я зрозуміти не можу? Не общайся з дітьми, пішла вон отсюда! Після уроків ми повинні готувати сценку. Ми прийшли до класного кабінету.
Та щось до нас ніхто і не приходить. Намалась прийти, так? Да? Ага. На Георгій ще. Так, наче ніхто не прийшов. Даже не сповнили. Короче, дітей забили. Тут я вже збирався йти, але мені прийшла смс-ка від Насті, що їй заборонило спілкуватися з дітьми. Тому вона не прийшла на репетицію. А, то есть должна была быть Настя на репетиции, но осім перекрили доступ к кислороду. Цю ситуацію я вирішую запропонувати однокласникам самостійно підготувати сценку. Ага, про те, що Настю звільнили, вже й однокласники знають від класного керівника. А ви хочете готувати сценку? То я теж хочу там, типу, взяти участь у концерті, там, якби подарунок вчителям. Можемо сходити там до культорганізаторів, сказати, що ми можемо щось приготувати. В мене є ідея, наприклад, що зробити можна. Да. Чотири давай, дівчинки. Давай. І Вова, і Діма. Вони такі прям зарядилися, такі прям, да, давай. Це, ну і ми сходимо, давайте. Хто хоче? Хочете, яка ідея? Ну там, ну зробити такий інтерактивчик для вчителів, просто щоб весело було. А саме ідея сценки полягає у тому, щоб влаштувати брейн-ринг вчителям. Домовилися? Типа, хто умніє, учителя чи діти? Все. Дякую. Ми пішли. Тоді взагалі, ребята, їх уничтожать. Скажуть, сволочі, вони нас унизили. Согласен, Петр Григорович. Уничтожать. Ти до кабінету культорганізаторів? Куди нам? Сюди? Добрий день. Ми хочемо приготувати номер на День вчителя, ми 10 Б. Ну нам, як нам культорганізатор предлагала зробити номер. Педагог-організатор. Нам, ні, нам ну, біленька така дівчинка, Анастасія Володимирівна. Вона нам предлагала зробити номер, от ми прийшли, хочемо зробити. Ну тобто ми повідомляємо, що ми хочемо зробити номер. Ну вона вислухала до кінця, посміхнулася і сказала: ні. Чому? Тому вона не буде працювати. Та вона, ну добре, вона не буде працювати, ми самі зробимо. А що ви маєте зробити? Ну, подарок вчителям. Пародію на вчителів? Ні, не пародію, ні, не пародію. Ми зробимо так, вчителів посадимо як дітей за парти, винесемо столи. І будемо їм задавати якісь питання про сучасне. Де ви візьмете парти, сцена буде вся зайнята. Ну, ви думаєте, ми... Де ви візьмете парти в школі? Ви розумієте, де ви візьмете парти в школі? Ну, ви розумієте, дебіли, де ви парти в школі візьмете? Їх тут нету. Знайдемо десь взяти парти там. Ну куди ви їх маєте ставити? Сцена зайнята буде? Прям вся буде, прям усюди буде зайнята, так? Сцена буде зайнята. Там, взагалі-то, отак будуть ходити діти, знаєте? А зараз... Подождіть... Стишок про учителя, спасибо! Тобто я навіть ще думку свою не закінчив, а вона вже якби мене перебуває. Короче, там ребята гнобят. Реально гнобят дітей, це жорстко. Ви можете виносити? Ну це по часу, порахуйте. Що ви маєте зробити? Мені треба знати чітко, конкретно. Покажіть мені ваш сценарний план. Що означає сценарний план? Я думав, що ми маємо писати його з педагогом-організатором, а не самостійно. Та вона нічого не відповіла, а сказала лише вийти. І ми повертаємося до класу. Да. Ні, ну, значить, треба зараз зробити сценарій, підпіль вони його одобрять, і ми зробимо конкурс. Ти просто фото. Та... Давайте хоча б розробимо сценарій. Братан, ваш клас, коротше, не хоче в цьому часу, я тобі скажу таке слово. Ніхто не хоче. Вообще. Ні. І все, ми зійшлися на тому, що ніхто нічого робити не буде. Воно всім нахрен не треба. Ні, ну якщо чесно, вони реально хотіли, але потім їх обламали і не подумали, нахрен воно треба, типу, то старатися, от то упрашувати, думати, що робити більше нічого. Я їх теж розумію. З декілька днів настає День вчителя. Нас всім класом ведуть дивитися зразковий концерт учнів. Десятий я виступаю. А десятий без жопі. І нас змусили якби дивитися на це. Я не знаю, от що, що в чому прикол. Ну це якесь дівательство якесь просто, ну серйозно. Пацану обідно. Я впевнений. Як будто в душу насрали, понімаєте?
впевненості, що 10-й Б міг би виступити не гірше 10-го А-класу. Та у педагога-організатора інша думка. Тож я закінчую своє розслідування і йду з цієї школи. А, все, як прийшов, так і ушел. А так можна в школу, да? Так, а може я чисто у вас так 3 дні потусуюсь, недельку? Попробуем, понравится, не понравится. Да, конечно, приходи, блядь. Ну ладно, наверное, можно так, просто я не пытался в детстве. Чому таке ставлення учителів до учнів з 10-го Б-класу? О! Щоб у цьому розібратись під прикриттям нових... Саме лучше это Вася йти в открытую в школу. Стопудов, бля, щас вам там... Ой, здравствуйте, каравай, накривай стол, бля, да конечно, бля. Сюжету я зі знімальною групою їду до цієї школи. Ми сьогодні всією командою будемо... Хрена у вас команда, они пересрут от таких камер, бля, вы где их понаходили? У вас камеры по 30 кг, бля. Тому таємними агентами, тому що кожен з нас буде спостерігати за... Єба, у вас линза у такого розміру, бля. Сейчас, знаете, многие уже ходят там с фотоаппаратами снимают, там с камерками, а это Вася, 90-е, блядь. Галя, беги, блядь! Ну серйозно, ну типа... Тим, як будуть поводити себе вчителі, як буде себе поводити директор, коли приїздить телебачення. Мне кажется, знаете, есть такое правило, чем больше камера, тем больше горит жопа. Когда придешь с маленькой, так воспринимают, средняя, ну такой, любитель, большая, все сразу. Все, жопа, это кіношники. Інтерв'ю адміністрації школи, а також у учнів. І подивлюсь, ну, що ж вони говоритимуть на камеру. Да, і що відбуватиметься за нею. Нам на зустріч, до речі, йде директор, здається. Чоловік у костюмі. Що, виходимо? Да, виходимо. Добрий день. Добрий день, я перший попав в об'єктив, так? Да? Раді вас бачити. Добрий день. О, Боже, як вас багато. Добрий день. Добрий день. Ну що, мене Таня звати, журналіст. Дуже приємно. Дітки чекають, ідемо? Все, пішли, так. Що вже за сюрприз підготував? Стоп, подождіть, а він знав, що вони приїдуть, так? Да? Нам директор. Ой, школа блищить прямо. Когда едет съемочная группа. Галя! Галя, ты тряпки, блядь! Давай мой, блядь! Да, это каждый день. 3 раза в день убираем, бля. 3 раза в день. Завтра 18 жовтня у нас с вами. То мені нагадає, що протидія торгівлі людьми. Нормально у них в школе, в общем-то, уроки. Сегодня поговорим, как торговать людьми. А точнее, как на этом не попасться. Да! У сучасному світі досі існує рабство. І, можливо, просто зараз у вашому місті і на вашій вулиці. Незалежно від віку чи статі. Нічого собі тема. Це вони так для телебачення стараються? Валера, засунь свою мохнатку поближе. Галя, тебе не слышно. Чи що це? Та заступник директора побачила моє здивоване обличчя і вирішила все пояснити. Відбувається засідання шкільного парламенту. От. Тому вчора просто був Всесвітній день боротьби з торгівлею людьми. Вирішили, що треба дітям про це говорити. Рабству? Ні. Все, дякую вам за увагу. Ну... Рабству ні, молодці, що свободні. Хто за? Я, молодець, свободен. Поки що ми... Ми поки що граємося. Перше враження. Хто хоче купити Колю? Я! Про себе школа точно створила. Дасте інтерв'ю, будь ласка, так? Дасте інтерв'ю, так? Про тему сьогоднішню і взагалі про... Які ще плани, щоб я приблизно знав? Дивіться, у нас зараз плани. Ми зараз хочемо поспілкуватися з педагогом-організатором про дітей, звичайно. Поки що вони скажуть, щоб і повторюватися. Добре, добре. Бачу, директор дуже хвилюється і хоче триматися чіткого плану. Ну що ж, зараз і послухаємо, що розкаже нам педагог-організатор на камеру. Я стою так, туди-сюди. Ви розмовляєте туди-сюди. Як відбувається робота педагога-організатора? Ну, спочатку складається сценарний план, потім складається сценарій, потім проходять репетиції і далі вже підходимо до такого свята. Скажіть, будь ласка, а хто пише всі ці сценарії? В компанії. Угу. У нас така група. Це наш музичний керівник, діти, я допомагаю, наші всі, хто входить сюди. Чи є якийсь відбір дітей? Ні, хто, будь ласка, в нас приходить. Баба думає, бля!
хто хоче, будь ласка, ми запрошуємо. Хто хоче? Що ви маєте зробити? Ну, що ми хочемо зробити номер в п'ятницю, добре? Ні. Він і всі талановиті, в кожної дитини є особливий свій талант. На всі. У всіх дітей талановиті, як би, ну, половина у нас просто дебіла, але всі талантливі. Талановиті. Угу. Ну все, дякую вам. Будь ласка. Дякую, дякую. Так. Ми хотіли ще в один клас ходити, то ми зараз підемо в клас. А в який клас ви хочете нас повести? А старшачки ви нам покажете? І мене веду до 10 класів. Невже я там однокласників нашого таємного агента ні, побачу? Ні, 10А. Це хто заходить? 10-й. А який 10-й? А, А, і А, і Б, так? Тут, ну тут А. Ну А і Б, ну тут А. Заходить 10-й А і Б, ну А. Ну як би Б, ну нету Б. Тут А. А мали б показати і 10-й Б клас. Це наші кращі з кращих. Це ну, генерація я у вас чи що? Ну прийшли діти, я маю сказати, що це кращі з кращих. Все, я зрозуміла. Кого так, взяти? Хто вважає? Давайте ось так спитаємо. Розкажи, давайте, яке позашкільне життя у тебе? На день вчителя було свято в актовому. Думають. Ти тільки, бля, мені свісні, бля. Ти мені тільки скажи, бля, що-небудь, поняла? Ти кучерявая, бля. Ну-ну, говори, говори, я послушаю. Ну, в залі, ну, була підготовлена певна програма цікава. Писали власноруч сценарії. Один мальчик був ведущим, один позвав свою партнершу, вони танцювали два танці. Очень красиво було. Бачу, що до інтерв'ю учні підготувалися. Але я все ж таки хочу потрапити до 10-го Б. Тому наполягаю, щоб директор відвів мене до їхнього класу. Ще все не покликали. Тож як мені презентують 10-й Б клас? Це кращий вчитель інформатики всього міста. Ага. Это наш, в общем-то, а-ля их классный руководитель. А почему сначала мы его лицо закрывали, а потом нет? Либо это другой уже учитель информатики. Але у кабінеті тільки класний керівник. Викладає факультатив для інших учнів. Вопрос, нахрена ми вначале йому лицо замазували? Я по, там он согласие не давал на съемку. Все, а вот тут лысый дал на съемку согласие. Окей, и сзади директор стоит. Сука, все молчать, бля. А сам клас, виявляється, вже давно пішов додому. Можете розказати про свій 10-й Б клас? Ну... Стоп, подождите, а це який клас? Це вже не 10-й Б? Завжди учні буду хвалити, особливо своїх. Людяні хороші, відповідальні. Прямо у тебе на лице написано, які вони хороші. Ага, Валера, не тупі. Хороші, ребята. Ага. А які вони? Активні? Беруть да. участь у якихось заходах? Ну, наприклад, там рисування стін газети до дня вчителя. Щось класний керівник вигадує, адже його учні вже давно ні в чому не брали участь. Участь в заходах, які проводять для молодших школярів. У нас не було праздників, ніяких не було. Втирає красиво. Дякую вам, вибачте, що ми вас відволікли. До побачення. Ви цих дітей нічого не запитаєте? Що ж такого важливого має сказати учениця? Знаєте, я така Квася, як безпалівна. А у цих дітей спросіть? Так я 10 тебе. Нет, спросите у этих еще. Машенька, ты хочешь что-то сказать? Да. Машенька, скажи. Тут работают очень квалифицированные учителя. Тут самые лучшие учителя. Серьезно, Машенька? Самые лучшие. Молодец, Машенька. Угу. Настя, а теперь скажи, что твоя мама училась в нашей школе. Это жесть, бля! Тут навчалася моя мама и... И бабушка моя, и прабабушка, тут все мои учились, короче, бля. Даже дед покойный тут умер, прям в школе, бля. Он был физруком. Моя тетка, а також навчается мой двоюродный брат. Прям вся семья тут. А видно по журналисту, как ей интересно, знаете, такой... Да-да, расскажи ты мне сказки, бля, кучерявая. Прям вся семья так. І так ще кілька дітей розповідають про найкращі роки в цій школі, учителів. А чи не занадто награно все це? Ну, я согласен. Це Вася, актери такі прям вообще безпалівні. Так, беру ініціативу в свої руки. Зайду з камерами в клас, який сама оберу. Так, ну що, хто хоче дати мені невеличке інтерв'ю? Ну давай, я просто буду підходити до вас. Ти з самого першого класу навчаєшся в цій школі? Ні. А коли ти прийшов в школу?
Ми вчились в іншій школі і прийшли сюди. Ви до ще бачили учнів, п'ятий сюди прийшли, шостий. І як вам? Там до мене лізли. Хто до тебе ліз? Ну, старшики, там, 9-й, 8-й клас. Старші б'ють. Все, бля, того вже убрали зі школи. Чи менше виходить, так? Брали так кулаками, отак от розмахувалися ногами. Тебе теж, бля, убрали? Били ногами? Так. Да. Обзивали. Хто це робив? Якісь дівчата з 8-го класу. 8-го класу були. Навіть ішов по сходам, просто один, вони знали, що я... А ззаді баба стоїть, віжу, виділи така? З її клас, і а де це Надя, і так, типу, зразу вже. І до мене постійно таким теж злим, злим взглядом. А ще як вже хотіла щось з нею зробити. Це коли ти тільки прийшла, це було один раз або кілька разів? Кілька разів. Коротше, розказують, як дітей б'ють, унижають і так далі. Що буде далі? Та під час... Какі, бля, хороші дітки, падла, я вам устрою. Ой, був хорошенький. Тимурчик, сволочь ти моя маленька, бля. Ти попала в мене. Спілкування – дуже дивна реакція заступниці. Вона робить вигляд, що нічого не відбувається. Фантазери мої, бля. У них просто фантазія. Разві та їм смурфіки сняться? Я представляю реакцию учителя. Меня клепают по ночам, как бы, и вообще меня в школе пиздят. Как это классно. Как я рада за своих детей. Знаєте, що в мене є фотографії всіх класів. Можна просто підійти і знайти по фотографії. Знаєте? Знаєте? І Мала Володимирівна зайде в клас і розбереться. Але те, що розповідають учні, це типовий булінг. І за допомогою фото цю проблему не вирішити. Тоді він може таке придумати. А я говорю, це діти фантазери, таке придумують, там і що, господи. А ви щойно вперше почули, так напевно? Якщо ти наміром доходить, значить нам вирішується. На рівні вчителів, так? Я так і не зрозуміла, чи знає про цю проблему булінгу директор чи ні. Цікаво, а що він скаже під час інтерв'ю? І я побачив, що діти прекрасні. Молоді такі громадяни нашої України, які, слава Богу, трошки так не почувають себе вільно, тобто можуть висловити свою думку в присутності навіть адміністрації, там, заступників, директора. От їхня думка є, вони її висловлюють. А якщо нам не подобається, ми просто їм взагалі по голові даємо і двійки ставимо. А вони спокійно можуть висловити свою мисль. Да, Гриша? Да. От видите? Це для вас було відкриття? Ні, це не відкриття. Це ще підтвердження того, що на податок і телебачення, і адміністрація, а діти, бачите, рвуться, хочуть говорити. Тому я в першу чергу теж хочу і вам подякувати за те, що от ми були сьогодні цілий день разом з вами. Мій візит показав, що діти змушені були говорити те, що їм сказали вчителі. Тут працюють кваліфіковані вчителі. Та насправді діти хотіли говорити про зовсім інші речі. Постійно її ногами били. Тут працюють хороші вчителі, вони кліпають нас ногами. Ви знаєте, таким образом ми замітили по собі, що інформація в нас заходить краще, особливо, якщо через жопу. Спасибо, Наталі Григорівні. Ми вас любимо. Можемо взяти пихнути. Та чи всюди так? І чи є булінг в інших навчальних закладах? Розберусь у цьому питанні. А, ми беремо ще нову школу? Серйозно? Да! О, ребята, нова школа. Давайте. У мене є освіта психолога. Я буду розібратися, як ставляться до булінгу в інших навчальних закладах. Я спробую влаштуватись психологом. Психологом. Я просто вспоминаю предыдущий выпуск, какой там был психолог. Ти теж такою будеш, да? В одну зі шкіл під Києвом. За легендою, я пишу дисертацію на тему булінг у школі. І для цього мені потрібно провести кілька уроків. Та чи пустять мене до дітей? Іду одразу до кабінету директора. Добрий день. Я вчора телефонувала з приводу уроку. Да, так. Зараз я це є. Ні. Любила Григорівна, нам треба задіяти 9 клас, який там урок. А, це директриса, так? Проведіть до Наталі Володимирівни. Ходімо. Що, так просто? Не запитали ані про документи, ані про освіту. Навіть не поцікавилися, про що саме я хочу вести розмову з дітьми. Вообще насрать. Це Наталя Володимирівна. Добрий день, Наталя Володимирівна. Так. Так, так. Що ви нам дозволите провести, з ким поспілкуватись? Зауч веде мене просто у клас. До слова, ніякої перевірки, хто я, так і не відбулося. Привіт. Зараз я ще... А по черзі? Чи будуть стояти діти? Хто? Будуть стояти діти, звісно! Всім встать!
Будь у меня, сука, весь улок стоять! Вы все говно! Нахрена их всех поднимать? Ну хай сидят дети. Всем встать. Для вида надо, чтобы все стояли. Вони стояти. Та ні, хай всім буде комфортно так. Я зараз побачу. Це керівник 9 класу. В неї мав бути зараз урок. Але вона його віддає мені і просто йде. Ну добре, що на уроці, який має провести невідомо хто, залишається хоч завуч. Що ж, починаю. Давайте почнемо так. Хто хоче відповісти на питання, що таке булінг? Що-що? Насилля? Так. Сергій каже, що насилля. Знищання, як тебе звати? Ну, по факту, це правда, так. Да. Образи, так. Скажіть, будь ласка, хтось з вас і так далі. Знайомий, що це таке на своєму досвіді? Я приїхала з Києва, собі переїхала. Не прийняли мене тут в класі. А, все. Девка сказала, что приехала с Киева, в общем-то, под Киев. Меня в классе не приняли, все остальные такие, ну вот. Сучка. Тебя еще до этого приняли. Будешь ходить теперь битая у меня. Была в этом классе новенькая. Надо мной издущалась, насмехалась. Ну, ставила меня не в лобовому положении. Ничего себе. Девчинка открыто говорит про свою проблему, не боячись классу. Хтось зараз наважиться з вашого класу сказати, хто це робить, сказати да? Чесно, хто знущався над Марією. Дякую. Так? Дякую за чесність тобі. А що було і чому ти це робила? Що вона тупа. А, просто тупа. Жесть. А з чого ти зробила такі висновки? Її поведінка. А яка саме була поведінка? Що була? Тобто ви хочете сказати, що почала перша вона насміхатися? Можливо, для неї це було. Ну, я сумніваюся, що чоловік, який прийшов взагалі в новий город, в нову школу, він буде перший здіватися над другими. Це, мабуть, потрібно бути, в общем-то, прям красавчиком, щоб така, так, батя в зданні. Наша київська, так, ти кучерява, молчать, бля. Рот закрили, а ти жирний. Дівчинка, а в нас це не дуже звучить. Это ж прикиньте, как девку нужно достать, чтобы она прям открыто говорила, що вас і мене все уничтожают і унижают. Чесно кажучи, я не очікувала такої відвертої розмови з цим класом, сидит. Який на практиці знає, що таке булінг. Тож я приймаю рішення поговорити з класним керівником і завершую урок. Я щойно провела невеличкий просто тренінг, познайомилася з вашими дітками. Там є одна дівчинка, я так зрозуміла, що там Машенька, так. Вона... А, тобто там навіть вже педагог знає, да, що її всі унижають. Сказала, що так, до мною знущалися, коли я прийшла лише до школи. Навіть дві дівчинки зізналися, що це вони були. Кругленька така, да? Так, вона так, да, так, да, так. Да, це да, вони, да, саме да, вони. Віка і Аня. Так, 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 так. Виходить, класний керівник в курсі, про кого йде мова. Вона співає. Вона зразу прийшла, її взяли, щоб вона заспівала, а ці дівчинки, ну, Віка, по-перше, гарно навчається, вона з такої заможної бізнесменшої. І трошечки почало. Інколи хлопчики можуть підтрунити над нею, тому що вона то окуляри забуде. Ну, як я із свого досвіду, є десь на 70%, на 70% від неї йде. Що саме від неї йде? Ну, оце не підпускає клас до себе. Звісно, на клас к себе не підпускають, її унижають, її оскорбляють. Вони такі, плюйте в мене, мої учителі, давайте. Я буду для вас говном, пожалуйста, я хочу з вами общатися. Хоче з ними товаришувати. Звісно, не хоче тоді на контакт. Складається враження, ніби вчителька так і не зрозуміла, з чого почався булінг у класі. І як насправді Марія пережила цю проблему. Почалося воно із приниження, як вона прибула до нас у сьомий клас. І далі вона замкнулася в собі, і вона не хоче з ними. Затравили дівку. І говоримо все. Але в неї завжди прибіжить і пожаліється. А він мене ж такав, а він мене ту. Кажу, Машенька, ну якось ну вирішить це питання. Ну не завжди жалітися. Чого ти мені жалієшся? Ну ріши, візьми нож, бля, заріж нахрен. Чого ти ко мені йдеш? В неї трошечки залежить від неї. Так, все, я вам дуже дякую, Дачі, до побачення.
Какой-то бред сказала. А у коридорі мене перехоплює зауч. Сьомий і восьмий клас, що тут уже більш залякати. Адміністративного, ну, кримінального музею. Ви можете, пожалуйста, запугати мені 7-8 клас? Странная просьба. Пожалуйста, скажите, що ви їх зарежете. Так, стоп, що відбувається? Невже завуч думає, що функції психолога – залякувати дітей? Потрібно, у нас є проблема дійсно в цьому класі. Ми не представляємо, що ви ж... Зараз дуже для виховання. Тяжелий мальчик в воспитанні. У вигляді агресії, в вигляді матері. Неслухняності. Вигляді того, що він захотів прийшов. Короче, є сложний ребенок в класі. Поки що в його поведінці я нічого не почула такого, що потрібно вирішувати з залякуванням. А где этот пацан? Недель дві тому. Тут у нас є вишка, майже 100 метрів. Виходимо ми з школи, і я в тому числі. А він стоїть зверху. Ну, руфер, Вася, все, блог знімає, стопудово. Школа вся вийшла. Дивляться, я під вишкою. І що мені робити, чи злізти на вишку, чи кричати? Це ваш клас, так розумію, так? Повноцінна у нього сім'я? Родина? Мами немає, один. Померла? Так, мама померла. Ми живемо в дитячій кімнаті міліції інспектора. Давайте зараз ще приїхати. Славік, ти приїхала забирати. Там. Нормальна баба. Славік, тебе приїхали забирати в дитдом. В смысле? У меня папа есть. Уже нету. Ну це вже занадто. Та ні. Давайте ми зараз проведемо, да, поспілкуємося, да, познайомимось. І ви його побачите зразу. Що ж там за Славік такий, з яким не знають, як упоратися вчителі? Зараз заходить такий, знаєте, Славік з щотками сидить. Здорово, Машка. Чо, як життя молода, як кучеряви. Добрий день. Представтеся офіційно, Тетяна і по батькові. Там так? Що я? Славік. Що? Привіт. Це Славік. Ось це і є той Славік. Ну, зараз і подивимось. Ну, це, ребята, Славік. Всі запомнили Славіка. Що це за дитина, яку треба виховувати з залякуванням? Давайте. Отже, давайте почнемо. Мене звати Тетяна Вікторівна. Ми зараз з вами познайомимося. Аби кожен з вас зараз представився і сказав, чого він боїться в школі. Немає. Якщо немає, то немає. Я все ж таки прошу, аби ви були чесними. Поїхали, давай, як тебе звати? Мене звати Славік. І така. Чого ти боїшся в школі? Зал до школи. А чому ти її боїшся? Залітів багато. Куди? Куди? Ще одна класика, до куди? Чому він тебе побив, як ти вважаєш? Дебіл. А тому що дебіл. Я бачу, він мене провозили. Оці серії дають по шиї. Щось не схоже, що Славка бояться однокласники, і він є булером у класі. Тож зараз про... Не, просто Славік буває реально виділюється, а діти остальні спокійні. А ти хотіла, щоб, да, тут прям при тебе в класі. Славік, я нічого не говорив, прости, пожалуйста. Рот закрив, блядь. Понял, Славік, все, да, да. Ну, блядь, ти прийшла просто на урок, ну, конечно, ніхто не буде тут устраивати, типа, аля, я обосрался. Веду експерименти, спробую перевірити, як же Славко поводитиме себе у конфліктній ситуації. Дуже важливо, аби ви всі уважно дивилися. Мирослава, зараз ти просиш зошит переписати уроки у Славіка. Переписати уроки у Славіка. Я так розумію, Славік на самом деле ні хрена не учиться, це дуже странно, що у Славіка хочуть уроки переписати. Ну, хорошо, но з агресією. Але з агресією. Вимагаєш, зрозуміла? Давайте на раз, два, три. Добре. Зараз тебе які емоції і відчуття, Славік? Та ніяк, я смішно. Виходить, для Славка та й всього класу така реакція звична. А якщо дати йому іншу емоцію? Інтонація, з якою тобі потрібно це буде зробити, це прохання. Просьба. Попроси. Молодець. Почекай, молодець, круто. Славік, скажи, будь ласка, а що ти відчуваєш в той час, коли ти просив саме? Зошит, так мило! Не знаю.
Приємно, я так розумію, так? Розумію. Треба задуматися. Я так розумію, це відповідає. Як на мене, вчителі перебільшують. Адже такі проблеми, ну, точно можна вирішувати без поліції. Давайте я зараз, щоб прийти з Кирославі, по те приїхали забирати. Тому я зупиняю експеримент. І вже як представник... Сейчас все, бля, Славика больше никто не видел, его спрятали, блин, все учителя. Тікай, Галя! Преса, йду до школи, щоб з'ясувати, чи знає директор про методи виховання своїх підлеглих. Мене звати Тетяна Сороколс, я ведуча проекту «Таємний агент» на новому каналі. Ось, будь ласка, моя прес-карта. В мене є дійсно диплом психолога. Чому ви пустили мене, не перевіривши мої документи? По-моєму, у мене були ще уроки. Ну, упущення. Це не просто упущення, це порушення. Адже безпека у школі має стояти чи не на першому місці. І директор має знати, хто викладає їхнім дітям. Перед тим, як я мала проводити урок у 7-8 класі, там, де Славік, якого знає вже вся школа, просили його залякати. Я розумію, що коли дитина, як вам сказати, ми вже проходили всі етапи оце виховання, ми проводили бесіди, ми всіляко хочемо цю дитину спасти. Ми хочемо її спасти, тому запугайте, будь ласка, її. Можете навіть закопати, потім, тільки головне відкопайте. Але казати, аби людина залякувала дитину, неважливо, навіть якщо він залазить на вишки, це неправильно. Це говорить про те, що вам потрібно змінити тактику. І це стосується не саме Славіка. Це стосується якраз того булінгу, який потім буде випливати, тому що він існує і по відношенню до інших дітей. Навчіть, як сьогодні... Научите мене, пожалуйста, я директор школи, научите, як потрібно дітей виспитувати, бо я не, вообще без поняття. Я сюди прийшла, тому що тут, в общем-то, обід халявний видають, фон класу і школи здають, тому я себе нормальний ремонт забабахала, з дітьми, вообще, якщо чесно, працювати не вмію. Найти підхід до таких важких дітей. І ми сьогодні знов виходить сам на сам з цією проблемою. Тож, як бачите, деякі вчителі саме залякуванням викорінюють цькування у школі. А як же педагоги вирішують питання, коли відбувається фізичний булінг? Куди ми опять? Ще в одну школу? В інтернеті я знайшла статтю про те, що у київській школі сильно побили хлопчика. Після цього мама одразу приїхала до школи. Нормально малого в школі відкліпали. За те, що списати не дав. Школи, щоб розібратися з директором, що сталося. Ми готуємо зараз плану, як сотрясіння мозкозлучення всіх дітей. Тобто всю п'ятницю ми приїхали до врача. Ручка в лицо прямо летить. І цілеправильно вони починають бити. По ногам, в проміжність, в живот. По яйцям, коротше, в живот. Далі його валять на пол. Крім того, директор натякнула мамі, що в разі розголошування інформації вона буде звинувачувати її в здирстві. Від мами постраждалого хлопчика я отримала щойно повідомлення, в якому йдеться, що позиції... Сьогодні вчитель відвела дитину в школу, говорила з директором, що вони вам відповіли. Якщо читали статтю, єдине, що хочу, щоб обезпечили безпечність учебного процесу. Я на роботі, скажу, я приїхати не можу, спасибо большое. Позиція одна, школа відповідальність не несе, причину тільки школа в ребенку. Школа лише одна, вона не несе відповідальність за скоєне, причина у самому хлопчику. Тож зараз ми їдемо до цієї школи, щоб з'ясувати, як же адміністрація вчителі вирішили це питання. Проблемний, короче. Бідно, отхватив морду набили, пацан проблемний просто, понимаете? А з бусу за мною слідкуватиме експерт, автор проекту «Стоп шкільний терор» Богдан Петренко, який оцінить, як же школа виправила проблему у класі. До директора, як потрапити? До Наталії Миколаївни. Давайте я поставлю. Це охранник? Наталія Миколаївна? Я. Мене звати Настя, я редактор з нового каналу. Ми там читали багато інформації, що цей інцидент з булінгом у вас вже протягом року триває. Немає булінгу в школі. Ну, а те, що сталося... Ну, а те, що бувають якісь непорозуміння між дітьми. Ця дитина, цей хлопчик Леонід, він дуже сильно постраждав. Йому і око рятували. Дали інформацію. Хто б таке сказав? Такого не було? Ні, то просто так сам намазав себе, Вася, пов'язку наділив. Розумієте, там все почалося з гри просто. Що за гра така була цікава? Ну, така якась ось така, от, знаєте як, дефілістки. Игра интересная, называется «Наклепай другу морду». Очень популярная игра.
В нее взрослые играют, если вы знаете. А если еще новая версия вышла, «Застрели друга» называется. Честно, ну, я еще и не играла в нее, но вроде бы есть эти, да, люди, которым понравилось. Тобі вишукують, чим би їм пограти, чим би їм зайнятися на перегляді. Директор школи не усвідомлює, що таке цькування і реальні наслідки цього цькування, або воно зараз просто працює на авторитет школи і намагається замовчити ці випадки заради збереження цього самого авторитету. Цим хлопчиком протягом року постійні випадки трапляються. Телефон йому розбили, а потім за кілька днів його побили. Хіба це гра? Ведеться слідство, розслідування, і повірте мені, що ми абсолютно постійно тримаємо на контролі всі класи. Хоч десь якась маленька проблема виникає, ми зразу намагаємося її розслідувати. Тож ага. Все-таки проблема була, якщо вже розслідування ведеться. Щось на звичайну гру зовсім не схоже. Щодо дитини здійснюється системне насилля. Якщо ви говорите дійсно, що воно здійснилося проти року, то на це необхідно було реагувати. Реагувати не зараз вже, а реагувати ще потрібно було раніше, коли воно було на початкових етапах. Мама говорить одне, звичайно, коли опитування дітей, батьки, все там трошечки інше. Цькування немає, ви можете зрозуміти, що сталося непорозуміння між ними на ґрунті того, що ось така якась гра. Ну не всі хочуть грати в ту гру, ну що. Не все хотят играть в эту игру. Ребята, играем в игру, набей морду. Не, не хочу. Играем в игру. Не, не надо. Сука. Играем в игру. Я не хочу играть больше, я потом маме расскажу. Що вона за бред несет? Нічого собі, гра, яка вже триває рік. Сама заява від батьків говорить про те, що булінг... Ігра з кримінальним підтекстом, ребята. Інтересна ігра в школі. У класі є, і з цим нічого не робиться. Просто прочитавши інформацію, як там було зазначено, що адміністрація і школа не несе відповідальність за ту ситуацію, яка трапилася таким чином. Мамі пропонували і заплатити одне і друге, але вона не прийшла на контакт. Мабуть, ми хотіли бабки дати, вона не хоче. Ага, тобто ви кажете, що булінгу немає. Ну, бабки предлагали. А зараз? Мамі пропонували і заплатити одне і друге. Дуже багато людей вважають, що якщо вони здійснюють якесь зло щодо іншої людини, вони можуть просто потім відкупитися грошима. Якби не гроші, а як справедливе якесь покарання воно відбулося в цій випадку, я думаю, що мама була задоволена. Відповідальність за те, що трапляється з дітьми у школі, хто несе, батьки чи вчителі? Ніхто. Ну, на жаль, відповідальність несуть вчителі, але це є наслідком виховання вдома. У нас вчителі орієнтуються на те, що вчитель математики надати знання про математику. Вчитель української мови надати знання про українську мову. Про виховання у нас зовсім зараз не йдеться. А саме виховання, мені здається, і має бути основним обов'язком вчителів. У нас всі батьки, да, намагаються своїх дітей виховувати яким чином. Треба давати здачі. Все, і попробуй перевчити в колективі. Але якщо вчителі вважають, що це не їхній обов'язок, до кого звертатися дітям, коли відбувається систематичні цькування? На сьогодні статистика говорить, батьки спілкуються з дитиною 12,5 хвилин в день. Із них 8 це читають нотації. Якщо вони знаходять можливість обговорити з дитиною досить багато проблем, то це дуже добре. Так, будь ласка, управління освіти там вирішити всі питання. А, я вам так дуже багато розповідалася. Все, тож, як бачите, в деяких школах ніяк не реагують на прояви булінгу. А що взагалі робити дітям та батькам, якщо вони опинилися в такій ситуації? А що зробити, коли ваша дитина вже стала жертвою булінгу або ж самим булером? Щоб у цьому розібратися, ми запросили батьків та дітей з різних шкіл, а також практикуючого психолога з питань дитячого булінгу Ірину Савельєву. Короче, типа, що делать, если вашого ребенка кліпают или ваш ребенок кліпает? Та коли всі зібралися у залі перед зйомкою, до мене підійшла дівчинка Христина. Вона захотіла поділитися особисто... А, я думав, також показали, яка та баба буде дівчинка Христина. До мені хрена сі дівчинка Христина, для 30 бабі. Історією, пов'язаною з булінгом. Це почалося в другому класі і закінчилося лише, коли ми перейшли до Тетяни Антонівни. Так вони як? Вони тебе за коси тягали? Що вони робили? Були. Це скільки їх було? Їх було десь п'ятеро. Серйозно? А як це відбулося? Це в школі було. Вони мене штовхнули, я впала об стінку. Вони мене...
почали мене випасти руками. Перерва закінчилась, я пішла вся в синцях на урок, сказала вчительці. Вона сказала: твої проблеми, ти розбирайся. Піздец. Дівку відкліпали п'ятером. Учитель говорит, а я что? Сама иди, один на пятерых, в кино так получается. В кино спокойно, и десятерых можно завалить. Да ладно. Ну, тут у меня дюзи шрам, я под садом. Так разбивали на тебе колено, так? Ну, это я от них втекала. Втекала и падала. Дуже жорстко, куди я теж візьму мекицю? Мені дуже шкода, що ти потрапила в таку ситуацію. Тож ми спробуємо допомогти Христині. І на її прикладі показати нашим глядачам, як вести себе, коли дитина потрапила в ситуацію булінгу. Булінг – це таке тривале фізичне і психологічне насилля. Відрізняється від конфлікту. Якщо вас унижають і б'ють. Сторони не можуть домовитися, тобто діалог неможливий і сили не рівні. Оскільки ця тема дуже важлива і на сьогоднішній день її дуже багато, ми бачимо і чуємо. Тож, зараз ми проведемо експеримент, який покаже нам, що відчуває жертва булінгу. Давай. А зачем эксперимент, чтобы понять, что чувствует жертва? Ну, если тебя клепают, скажи, что ты чувствуешь? Мне больно. А еще что чувствуешь? Мне обидно. Давай, ты выходи. Блядь, что? Выходи. Что за бред? Выходи. В смысле, Христина, что ты чувствуешь? Я вам пропоную взять мячи, они лежат біля стены. И забросайте одну бабу. Потом будем практиковаться на ножах. І давайте по черзі. Ти кидаєш м'яч і називаєш почуття, яке тобі прийде. А, я думав, кидаєш в ребенка. Йде на думку. Для того, щоб Христині було легше висловлювати негативні емоції, які вона відчувала, коли її ображали, ми вирішили провести цю вправу у колективній формі, тобто запросивши ще дітей. Просто злість. Сум. Грусть. Страх. Безпорадність. Безпомощність. Ненависть. Гнів. А тепер спробувати наважується Христина. Чи зможе вона відкритися і проговорити свої емоції? Ненависть. Замкнутість. Гнів. Трохи навіть хочеться помститись своїм обідчикам. Ну, если честно, по ней видно, что она уже замкнутый ребенок. Прям вот честно, видно. Ненависть. Короче, все идет в месть. Ненависть. Все. Так. Ця вправа орієнтована на відреагування, тобто ми дозволяємо жертві, яка тримає в собі дуже сильні почуття, їх видати. Тобто кожна дитина має право на свої емоції, звичайно. Це не потрібно блокувати. А навпаки, намагатися таким чином озвучувати їх і відпускати. Я не пол, вопрос, що робити ребенку, якщо його кліпають? Тому що хочеться, мабуть, багато всього і помсти, і агресії у відповідь, і ненависті, всього багато. І? Я не знала, як вийти з цієї ситуації правильно. Я підходила до вчительниці, деякі вчителі мені говорили, це ваша проблема. Хотілося б узнати, як себе вести, як дійсно вот, не піддатися паніці. Ну? Мені б хотілося дати такі три правила, алгоритми, як, наприклад, при пожежі. Що дитині, от якщо вона в таку ситуацію потрапила, що вона може зробити? Так, перше, не реагуй. Пісець підказала, бля. Якщо тебе кліпають, не реагуй. А? Хто здесь? Сука, вы серьезно? В смысле не реагируй, блядь, тебя унижают. Ты чмо? Агресору потрібна емоція. Якщо ми реагуємо, ми вступаємо з ним в дію. Пиздец, просто, ну такой себе совет, если честно, блядь. Притворись этой тюлькой. Друге, не чекай. Не жди. Час... Так не реагируй и не жди. У вас, Вася, одно как бы пересекается с другим.
на боці агресора. Якщо ми чекаємо, якщо ми зволікаємо, агресори входять в раж. І це все поглиблюється і стає ще гірше. Так що можу робити? І третє. Не мовчи. Стопе, баба! По-моему, у тебя, Вася, вообще тут как бы это не связочка идет. В смысле, не реагируй, но не молчи. Так, блядь, если я что скажу, значит я уже реагирую. А я ж должен не реагировать. Но при этом я должен не молчать. И не ждать. Но я должен не реагировать, блядь. Тебе не кажется, баба-психолог, что ты, мягко говоря, херню написала? Іноді діти мовчать. Вони відчувають сором. Вважають, якщо вони про це будуть розповідати, дорослі підключаться і ця там подія стане у всіх на виду. Тож другим етапом нашого експерименту буде спроба пробачити свого кривдника. Простіть свого обійчика. Я тебе прощаю, син мой. Вступайте в круги святого Іосифа. Прости своего обидчика. А зробити це можна за допомогою гри «Малюнка». Намалюйте вашого героя, якого ви собі придумали. Під героями ми маємо на увазі Буллера, якого зараз... Герой, блядь. Нарисуйте свого героя, тут, который вас кліпает. Я дуже люблю Валерчика, он меня так кліпает. Нарисуй его, он у меня супермен. Потому что как бьет, у меня ребра болят. Малює Христина. Ее кліпает Емо. Это Чаки, ребята. Знаете, есть кукла Чаки. Бля, стопудов, ребята. Это кукла Чаки. Кто твой персонаж? Ну, мабуть, хлопець. Ты, здається, сльози намалювала, так? Реальність і як видумки. А що з хлопцем трапилося? Чи втрата близьких, чи ще щось? Угу. Що він відчуває, як тобі здається? Відчай, печаль, сум. Это она говорит про того, кто ее клепает, да? Что у него, в общем-то, грусть. И он как бы взрывается на іншого. Ага. А как ты думаешь, ему стає легше, когда он их ображає? Навряд чи. Тобто для всех он такой с открытым очи. Да, да, посмехается. Я насправді. Злий. Угу. Почуття себе слабким, беззахисним, неприйнятим. Людина приходить до таких сильних почуттів. Це такий теж заклик про допомогу, про те, що я не справляюся і мені треба допомога. Але вона в більш агресивній формі. Тому що за історією агресії стоїть дуже печальна історія життя. І така ситуація була у Христини. Чи зможе вона це зрозуміти? До кількох хлопців там батьки б'ють, там, а у одного допомоги взагалі немає. До яких цих булерів, які мене ображали, то у них самих якісь проблеми були. Я тобі дякую дуже. Дякуємо тобі. Ти дуже смілива, дякую. Так я чи так і не пол? Вопрос. Як ребенку вести себе з булерами? Яку пораду ви можете дати давай. Школі? Адже саме там зароджується булінг. В смислі школі? Нахрен школі? Ребенку який совет дати? Я не знаю. Не реагируй, не молчи. Блядь. Школі потрібно не відвертатися від цієї ситуації, не вважати, що це ситуація власне родини чи тієї дитини. Утворити таке коло переговорів, куди запрошувати і тих дітей, і інших дітей, і психологів, і батьків. І це насправді піде на користь усім. Просто включитися і зрозуміти, що у них також є ресурс і є також можливість вплинути на цю ситуацію. Що ж, сьогодні ми розібралися в тому, хто така жертва булінгу і хто такий булер. Все, да? Та вже за хвилину у студії пост-шоу ми Короче, ми підійшли к концу. Какой совет нам дали? Я уже его озвучил. По факту, короче, берете с собой газовый баллончик. Если что-то не так, бля, пшик в глаза, бля. А если шо, и себе можешь пшикнуть. Если ты буллер. Все, газовый баллончик все решает. Вот такой вот, ребят, у нас получился выпуск. С радостью почитаю ваши комментарии. Также подписывайтесь в мой инстаграм. Очень скоро я среди своих подписчиков разыграю айфончик. А также, ребята, подписывайтесь на канал моей жены. Там выходят вложики. Ссылочки все находятся в описании. А с вами был Андрей Чент. Всем пока.